скло, папір, метал, пластик, небезпечні відходи та інше сміття. Все те, що ми викидаємо в загальний контейнер. Картки, контейнери і, відповідно, картки зі сміття. В руках у пані Іванни екологічна настільна гра. Її жінка розробила самотужки в рамках одного грантового проєкту. Готує стіл для гри і пояснює правила. Суть гри полягає в тому, щоб позбутися карток, позбутися себто свого сміття, побутових відходів, правильно розподіливши по контейнерах. Дітки найкраще засвоюють інформацію через гру. І працюючи з дітками в різних проєктах, я стикнулася з тим, що мало ігор екологічних. І ті, що є, ми дуже часто використовуємо, і десь діткам вони приїлися. І тому полягала ідея розробити таку гру, щоб було цікаво, щоб було неважко і щоб була для різних категорій. Основне завдання кожного гравця – чим швидше впоратись зі сміттям. Головний герой гри – агент Сорт Сміт. Своїм чудоприкладом він формує у гравців гри нові звички поводження зі сміттям. Дизайн гри розробила Емілія. Ми розробили такого персонажа, також тут цілий комікс, який пояснює, хто це, що це він робить. Так гравці вчаться, як це робити, як сортувати правильно сміття. І у нас буде ось такий гарний, потім така гарна країна, така гарна водичка. Гра розрахована як на дітей, так і дорослих. Випробовували її учні школи «Теобенд». Деякі ігри, щоб стати розумним, деякі, щоб просто з друзями пограти. Деякі, щоб одному треба, тому що всі люди на землі вміють викидувати мусор, куди попало, а треба в мусорне відро. Гру задумали, аби навчити дітей звичкам поводження зі сміттям. Діти розповідають, добре знають, навіщо берегти навколишнє середовище. Щоб не засмітити світ. Для того, щоб не було багато грязі на землі і щоб все було чисто. Я пластик викидаю в спеціальні контейнери для пластика, а папір для папіра, а батарейки там не батарейки. Наразі екологічну гру «Сорт Сміт» використовують тільки у просвітницьких цілях. Придбати її не можна. Екологи сподіваються з допомогою проєкту зробити нашу планету бодай трохи чистішою.